ще по одному біліні. Ми святкуємо. Насолоджуйтесь. Дякую. У тебе що, у вагіні магніт? А він гарюченький. Подивіться на ці груди! Можна взяти до рота один сосок або два у будь-яку мить. Чому моє капучино на смак як мокко? У них новий бариста. Може, помилився? Дякую. Важка робота добре оплачується. Ніяк не можу зрозуміти, він мене заводить. Чи я хочу вирвати йому очі і згодувати йому його яйця? Сподіваюся, що ти здохнеш у вісні. Годі фліртувати зі мною на роботі. Я бачив вас тут нещодавно. Хотів щось сказати, але не сказав. Бо ви така неприступна. Вау, оце ви помилились. Я виграю, і ти пофарбуєш нігті в рожевий. А ти розкажеш мені про себе те, чого інші не знають. Олівія? То, чого ти хочеш? У мене є деякі ідеї. Зніми з мене штани. Вдар мене. Сильніше! Так! Плюнь мені в обличчя! Привіт, Ляле. Це як атракціон. Весело, але геть ненадійно. Чого тобі? Я не хотів тебе вчора кинути. Я наділа пристойний одяг для тебе. Не хочеться постійно плакати через хлопця. Це жахливо. Я тебе ніби люблю. Так і я ще нікому не казала. Ти мені брехала. Я не брехала. Ти знала про це? Ми найкращі подруги. Про що ти думала? Та ти сама не найвідкритіша на світі людина. Ви дали мій телефон і вали нафіг. Та годі драматизувати. Це про секс. Ти ковтаєш? Залежить від хлопця, але так. А ти ковтаєш? Так. А що ти робиш у ліжку? У кіно 7 жовтня.